Добрий день. Хочу для вас записати відео про даний шуруповерт PSR-200 Li. Він більш за розмірами, ніж Bosch XO. Такий маленький. Він більш великий і більш сильний, тому що вже тут всередині два акумулятори, і крутячий момент більший, і обороти чуть більші. Такий шуруповерт має підсвітку, шестигранний патрон, кнопку реверса, кнопку включення. Тут є по бокам дві клеми для зарядки. Заряджати потрібно 9-вольтовим блоком живлення трансформаторним. Це в мене тут є 6-вольтовий, ну такі само є і 9-вольтові. Коли ви підключаєте блок живлення для зарядки, то тут індикатор світиться зеленим кольором. І це означає, що йде зарядка. Він має регулятор електронний. Ну, це таке, як шуруповерт. Тут, коли спереду, має механічну, так як цей, механічну трьохщотку. Коли ви накрутили, то він закручує саморіз. І від того, наскільки тут накручено, від 1 до 15, то він потім починає проскакувати і чути, як тріщить. Цей шуруповерт так само має вже не механічну, а електронну регулювання. І він просто зупиняється. Коли ви накрутили від 1 до 6, то при крутящому моменті він зупиняється, на який ви поставили. Так він працює. Зараз ми будемо закручувати саморізи, що він з себе представляє, цей шуруповерт. В мене є сосновий брусок. Так, він тут є. Потім є такий саморіз. Зараз я зміряю, скільки він сантиметрів. Він є 5-сантиметровий. Так, вставляємо бітку на хрестик. Тут є магніт, який тримає біту. І пробуємо закручувати. Ми бачили на чотирці, тут є положення 4, і він вже відмикається, відключається. Якщо поставити на 6, це максимум. Ну, це вже бітка не дуже в хорошому стані у мене. Ну, ми бачимо, що саморіз заліз ще на міліметрів 3 в дерево. Якщо б була хороша біта, то я думаю, він би її ще більше загнав в цей брусок. Так, тепер в мене є такий переходник на головку під саморіз 10. Головка в нього 10. І зараз я зміряю, скільки він. Він є 4-сантиметровий. Так, 4-сантиметровий саморіз. І діаметр різьби у нас є
6 мм. Тут в обичного саморізу він 3, чуть більше 3. А в цього набагато більше. Ну, подивимося. Так, виставлено на 6, на максимум. Опа. Ми бачимо, який у нього крутящий момент великий. Потім в мене є такий саморіз. Так само під головку на 10. Він у нас є хай буде 7 сантиметрів. Тепер, тому що він мені приб'є стіл, я підкладую під цей сосновий брусок. Це є бук. Так, сосна і бук. Виставлено на свій. Все, автоматично відключився. Ну, трішки, так, трішки не докрутив. Так, зараз я скажу, скільки він не докрутив. 1 сантиметр мінус, скільки там, 3 міліметри, 2 шляпка. Я вибачаюся за штатив, тому що в мене дуже маленький штатив. Всього і не побачите. Тому ще раз цей 7-сантиметровий саморіз під головку 10 або під ключ 10 закручую дуже тверде дерево. Це є бук. Так, міряю. Ні, він не, наскось не піде. Все. Кінець. Так, бук. Бук – це тверде дерево. Так, і скільки він зайшов туди. Він його загнав на 1,5 сантиметрів. Тепер ще попробую обичний саморіз п'ятку в бук. Ледве тримаю. Да. Цей шуруповерт, він заслужує уваги і має бути в кожного, тому що, дивіться, саморіз 5-сантиметровий, заліз в бук хоч і тяжко, але я його ледве в руках тримав. І він автоматично не відключився, тому ще раз говорю, злиза набіта, тому і проскальзує. Ну, це явно, що він його зажене туди і втопить.
Тому тут крутящий момент 12 ньютонів, 210 обертів за хвилину. Такий шуруповерт повинен бути в кожному домі. Хто хоче крутити, хто хоче мати такий, будь ласка, ставте ставки, і щоб він у вас працював довго і довго. І так само тут є і на ручці вибито літіум, іонна технологія. Так само тут знаходяться отак в ручці два акумулятори літійові. І має планетарний редуктор, там моторчик всередині. Ви все бачили, ніякого монтажу нема, все як є. Ще раз вибачаюся за штатив, тому що, ну, всього не побачите. Якщо будуть такі для вас цікаві відео, то буду записувати і про інші моделі таких шуруповертів, як Bosch. Тому що на перший погляд він кажеться малий, але він малий або дуже сильний. Дякую за увагу. До побачення.